Сьогодні за оперативною інформацією в Чорноморському порту під час здійснення прикордонного контролю вантажних транспортних засобів, які прибули паромним сполученням Туреччина-Україна, було виявлено групу нелегальних мігрантів у кількості 13 чоловік. Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyiyim, iyiyim. Çok memnun oldum. Siz nereye geldiniz? Ben Almanya'ya gidiyordum, Ukrayna'da yakalandı. Данный громадянин намагався потрапити незаконним шляхом до Німеччини транзитом через територію України. Siz İstanbul'dan buraya geldin? İstanbul'da görüştü adamla, Sakarya'da Trabin'de buraya geldi. З Стамбула, прибувши до порту Курасу, він незаконним шляхом потрапив до одної з вантажівок і на цій вантажівці перетнув незаконно, намагався незаконно перетнути державний кордон України, щоб потрапити до Німеччини. Разом з іншими особами, наразі вони йому невідомі, це громадяни країн Іраку та Сирії.